Підприємницька п'ятниця у Вишиваноці. Очільник Франківська відвідав релоковане підприємство, яке займається етноодягом. Це сімейний бізнес, який переїхав до Франківська з Києва. До війни, каже власник Олександр Ткачук, вони разом із дружиною не мали відношення до вишивки. Я працював керівником виробничої IT-компанії, розробляли системи «Розумний будинок». Дружина займалася 3D-дизайном. Але виникла потреба у подарунках, вишиванках для людей, які їм допомагали. Тоді, розповідає, побачили прогалину у цьому бізнесі, адже не могли знайти ту кількість, якість етноодягу, яка була б потрібна. Спочатку відкрили інтернет-магазин, а далі – власне виробництво в Івано-Франківську. Істотну допомогу нам здійснив Український ветеранський фонд Міністерства справ ветеранів. За допомогою цих коштів, цього фінансування, ми закупили виробниче обладнання вишивальне. Також дружина отримала грант «Власна справа», це її робота, найнявши двох працівників. Докупили ми техніки частково за своє фінансування. І зараз у нас є вже повноцінне виробництво, на якому ми вже майже мале виробництво. Сам чоловік – ветеран війни, але тепер розвиває власну справу. Вишиванки тут відшивають за індивідуальними мірками, тобто за декілька днів можна отримати для себе унікальну річ. Також майстрині тут відтворюють етнічні особливості інших регіонів, рослинні орнаменти чи символи обереги на будь-який смак. До речі, одна сукня має у середньому близько 1,5 мільйона стібків. Більша складність в тому, що потрібно сідати і вишукувати оці всі деталі вишивок, тому що не хочеться їх зовсім щось робити нове-нове, хочеться все рівно, щоб було трошки тої історії, ідентичності, і оце все правильно поєднати, в тому є трішки складність, і воно займає трішки часу. Сімейне підприємство важливо підтримувати, каже міський голова. Особливо те, що воно зроблено з сім'єю, в тому числі ветерана бойових дій, що дуже важливо. Люди вміють залучати грантові кошти, вміють зробити певні речі, тому я рекомендую скористатися можливістю і підтримати це підприємство. Воно залучає молодих швей. Ви бачите, що тут люди працюють на те, щоб цей етноодяг сьогодні був. А етноодяг сьогодні продається скрізь, продається за кордоном, продається в нас, передається хлопцям на передову і по потребі. Тому для нас дуже важливо, щоб такі підприємства тільки розвивалися. Підприємці запевняють, що їм легко вдалося адаптуватися у франківській громаді. Утім, аби розвивати бізнес, варто багато вчитися та знати про різноманітні грантові програми підтримки.